Правоохоронці затримали коректувальника вогню, який знімав момент польоту ракети і потрапляння її у ціль по об'єктах критичної інфраструктури Львова. Як повідомляють патрульні поліції Львівської області, чоловіка виявили на місці події, коли він фіксував усе на відео. У нього в планшеті виявили фотографії усіх блокпостів області. Цю інформацію він надсилав на 2 російські номери. Також патрульні за добу затримали у місті ще одного диверсанта. Він фіксував пересування ЗСУ та надсилав інформацію ворогу.